Да, там, что-то, да, вот, на районе, на этом, да, так и идет,
male, там будет пятый. Ну, правда, буде в неї, знаєш, вже вона була, ну, і так далі, коли я не знаю. Ну, звісно, да, пила, просто, ну, що, пила, вони поміняли, ну, там, по моєму часу. До цього, так, я про загнав, подивився, і так далі. Я ж, бачу, що я не тут. Thank you.
Thank you.
necesitan.